Меморандум про взаємодію і співробітництво між Кабінетом міністрів України та Всеукраїнською громадською організацією інвалідів «Союз Чорнобиль України» був підписаний Миколою Азаровим та Юрієм Андрієвим ще 30 вересня. Цього ж дня ще один меморандум про взаємодію і співробітництво між Кабміном та Українською спілкою ветеранів Афганістану прем'єр-міністр України підписав Сергієм Червонопиським. Цим двом документам і присвячувалась зустріч органів місцевого самоврядування та обухівських громадських організацій. Присутні мали можливість не тільки ознайомитись з положеннями обох меморандумів, вони також могли поставити свої запитання та отримати необхідні роз'яснення. Першою виступила начальник управління Пенсійного фонду України в Обухівському районі. На сьогоднішній момент у нас по рішеннях судів виплачено біля 30 мільйонів гривень. Це сума, яку ми заплатили за виконання рішень судів на по 6 тисячах виконавчих листів. Заборгованість по виплаті пенсій пільговим категоріям населення виникає після винесення відповідного судового рішення. Такі позовні заяви найчастіше задовольняються. На жаль, коштів, які виділяються з державного бюджету, недостатньо для своєчасних виплат. Однак Наталія Францівна запевняє, що ці борги обов'язково будуть погашені. І хоча ніхто не може поручитися, що з приходом нової влади дія меморандумів не закінчиться і що їх згодом не скасують, потрібно вірити та надіятись на краще. Якщо ви знаєте, по бухгалтерських документах всі ці суми стоять на боргу. Якщо є борг, він обов'язково буде заплачений при наявності коштів. І, звичайно, коли будуть приймати бюджет на 2012 рік і будуть дивитися в межах цього меморандуму, що обіцяли людям, і ці кошти, я думаю, обов'язково закладуть. Тому треба вірити, іначе, якщо не вірити, то нічого тоді немає, на що надіяти, розумієте? Далі слово надали начальнику управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації та начальнику управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Обухівської міськради. Вони розказували про кількість людей, які перебувають на обліку у їхніх відомствах, та звітували про заходи і розподіл коштів, які виділялись на оздоровлення чи надання пільговим категоріям населення матеріальної допомоги. Голова Обухівської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану бачить в меморандумі такі позитивні сторони. Що стосується нашого меморандуму, ми читали там, розумієте, є хороше, що зараз зроблено, да, ми ввели нас в состав робочої наради там при облради, Верховної, там, обласної раді, там, Верховного совету, Кабміні. Ми вже можемо, як что-то увидеть и что-то подсказать, что-то там с вами советоваться, нам реагировать на некоторые положения, будем говорить. Можем свои предложения давать. И, конечно, соответственно, уже слышу, но уже будут знать, как мы живем и чего мы хотим. И самое главное, что мы с вами, как и чернобыльцы, и афганцы, теж повинні в цій житті, де ми живемо, приймати якесь участь. Згадуючи передісторію підписання меморандумів, слід звернути увагу на вересневі події, коли афганці та чорнобильці кинулися на штурм Верховної Ради. Близько 20 тисяч пікетувальників вимагали виключити з законопроекту номер 9127 про гарантії держави щодо виконання рішень судів розділ 2 «Прикінцеві та перехідні положення», які змінювали, а фактично скасовували надання пільг та соціальних гарантій. Виконуючий обов'язки голови районної організації «Спілка Чорнобиль» вважає, що загроза, яка вбачається в законопроєкті 9127, ще існує. Тому він звернувся у своїй доповіді до влади з проханням. Звертаюся до влади. Прийняли ми меморандум, підписали цей меморандум. Віримо ми тим людям, своїм керівникам, які його підписували, що це дійсно буде так. Але закон, оцей, ще раз говорю, 9127, я не точно говорю, я можу забути. 9127, який повинен був зняти з нас всі ці пільги, він в першому читанні Верховною Радою прийнятий. Так ось я прошу, цей дамоклов меч над вами і наді мною висить. Для того, щоб зняти цей дамоклов меч, треба знову, щоб засідала Верховна Рада і вже в другому читанні зняла, так як обіцяє, цей закон з розгляду.
Після чого голова райдержадміністрації процитував положення з меморандуму. Підтримати пропозиції щодо вилучення із проекту закону України про гарантії держави щодо виконання судових рішень реєстраційний номер 9127 в частині розгляду і прикінцеві положення, щоб ви не забували про це. Окрім цього, обидва меморандуми мають схожі положення щодо забезпечення виплат пенсій, заробітних плат, надання пільг, гарантій та компенсацій у розмірах не менших, ніж ті, що фактично виплачуються. Також плануються заходи щодо збільшення у 2012 році прожиткового мінімуму, основного розміру пенсій, обсягу видатків на комплексне медико-санітарне забезпечення, на забезпечення житлом, технічним та іншим обладнанням. Тексти меморандумів будуть опубліковані в місцевих ЗМІ для того, щоб всі бажаючі мали можливість ознайомитися з їхніми положеннями. В преамбулі зазначених меморандумів йдеться про те, що підписання документів має на меті збереження злагоди в суспільстві та посилення соціального захисту пільгових категорій населення. Цей намір, безперечно, благородний. Однак буквальний переклад слова «меморандум» – те, про що слід пам'ятати – нагадування. Тож час покаже, як довго наші народні обранці будуть пам'ятати, а головне – виконувати ці домовленості. Юлія Кухаренко, Андрій Гузєв, студія БАРТ.